У Миколаєві триває 10-й театральний фестиваль «Homo Ludens». І наші глядачі добре знають, що якраз у цій порі ми представляємо вам його учасників. І сьогодні до нас завітав гість із далекого Мукачева. Так, до кордону ближче, ми тільки що про це говорили з нашим гостем, до Миколаєва далеченько, але вони доїхали і раді представити свою творчість, і вже представляють свою творчість миколаївському глядачу. А я представляю врешті-решт нашого гостя. Це Євген Тищук, головний режисер Закарпатського обласного театру драми і комедії. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Приємно познайомитися, приємно бачити гостей із Закарпаття в наших південних краях. І хочеться, звісно, побільше поговорити, побільше дізнатися і познайомитися ближче. Ви привезли дві вистави в ваш театр. З якою метою ви завітали до нас на фестиваль? Ну, до вас на фестиваль ми завітали, по-перше, після того, коли ми переговорили, зустрілися у Києві з головою журі, з Василем Васильовичем Неволовим. Да. І він дізнався через інтернет, що у нас є вистава, до речі, є в Ютубі ролик на нашу виставу «Дід Піаф» хвилинний один. Він дізнався, що цікава вийшла вистава в місті Мукачеві, і він завжди цікавився нашим театром і був у нас у гостях, і запросив нас до Миколаєва, як голова журі, сказав, що він переговорить з директором вашого театру, з директором фестивалю, і запрошує нас на фестиваль. Ми домовилися так, що я переговорю з нашою дирекцією, тому що дійсно далеченько їхати, треба немало коштів для того, щоб добратися до вас. Але все так вирішилося, що ми переговорили з директором фестивалю, і нас запросили з виставою «Дід Піаф». А так як фестиваль присвячений 160-річчю від дня народження Івана Франка, то ми запрошені були ще із виставою «Украдене щастя» за Іваном Франком. Тому ваші глядачі... Майже земляки ніяк не могли оминути творчість Івана Франка. Мають ваші глядачі побачити наші дві вистави. Вчора дивилися «Едіт Піаф» драма за мемуарами великої французької співачки. Мені дуже приємно, що у вас такий вихований глядач, театральний, він такий, можна сказати, трішечки суворий, прискіпливий, сідає, дивляться, так? Там просто... Це ж добре. Це добре, це прекрасно. І дуже приємно, що я відчував дихання зала, як почалася дія, і глядацька зала, і сцена, вони в єдиний простір перетворилися, єдине дихання, і в фіналі, ну, за оплесками, за реакцією глядача, ми побачили, що дійсно у нас все вийшло, і це добре. Звичайно. І мені також приємно, що ви оцінили нашого глядача. І будете ще приїжджати до нас. Да, да. А сьогодні побачить драму «Украдене щастя». Це складна річ, але класична. Ну, у нас... Щось ви готуєте? Чи йде суворо за класикою, чи якісь сюрпризи? Бо зараз... Ну, сюрприз, якось модно, сюрприз. І поєднувати жанри, додавати якісь невимовні декорації, різноманітні технологічні штуки, чи сувора класика? Ну, по-перше, я хочу сказати, що нашому театру виповнюється 70 років. Да, ми відкрили театральний 70-й сезон на Закарпатті. Будівля нашого театру була побудована в 1897 році, заклали фундамент, як МХАТ, Московський художній театр. І постійна трупа з'явилася вже в 1947 році. Нам дуже приємно, що наш театр психологічного стилю. Це зрозуміло, що на сьогодення ми теж шукаємо нові форми до своїх вистав. Я, як режисер, мені подобається динамічно розвиваючися пространство, така формула, динаміка у розвитку простору, коли і сценографія, і актори рухаються, розвиваються у часі. Я не люблю якоїсь статики. От у нас це називається «Дійство в кадрі». Да. До речі, наша вистава, вам буде дуже цікава, «Едіт Піаф», вона побудована за системою монтажу атракціонів Ейзенштейна, нашого кінорежисера українського великого, і Броненосець Потьомкін. Так, точно. І за системою відчуження Бертольда Брехта.
це поєднані дві таких системи, ми їх використали у виставі, і це дуже приємно, коли такий кіношний метод трішечки і театральний, вони поєдналися, і додається рух у дію, у простір. Наступна вистава сьогодні, яку ми побачимо, це «Украдене щастя». Перша вистава – режисер-постановник, моя вистава «Едіт Піаф», а друга вистава – мого вчителя. Мені дуже приємно, тому що цю виставу поставив Костянтин Михайлович Дубінін. Йому виповнилося 81 рік в цьому році. Це професор, це викладач режисури у Київському національному університеті театру, кіно і телебачення. Я навчався на його курсі, закінчив магістратуру режисури. І мені дуже приємно, що мій педагог, він завжди погоджується, можна сказати, так, ну вже як подарунок, тому що те, що він отримує за постановки режисер такого рангу, це подарунок для театру. Він не просто ставить вистави, він коли будує свою постановку, він розказує, він вчить молодь, звідкіля це все народжується, да, і звідкіля це все береться. Не просто поставили, так, ти туди, ти сюди, а він розказує. Щоб, він режисер-педагог, це прекрасно. Щоб актори розуміли, так, да, більше, і глибше. У нього дуже цікаво знаходитися на репетиціях, як це все з'являється. Костянтин Михайлович також пропагандист психологічного стилю, тому теж буде вибудована дуже чітка акторська гра, але у розвитку динамічного простору, динаміки простору, він любить статику. Тому він більше звертає на дію слова. А я люблю так. Ну, тому буде трішечки так різний рух у просторі. Рух у просторі. Да. Класика, вона, тому і називається, мабуть, класика, що вона цікава незалежно від часу, так? Залишається актуальною. Наскільки актуальна ось ця п'єса Івана Франка в наш час? Ну, чим вона може бути цікавою сучасному глядачеві? Вона, по-перше, буде цікава сучасному глядачу, якщо вона буде побудована за сучасними методами дії на глядача, да? Тому що сучасний глядач, він трішечки швидше сприймає інформацію, з'явилися телефони, інтернет, це все дуже, дуже швидко, і тому наше старше покоління, да, вони не дуже так до комп'ютерів підходять, тому що це вже інший рух. І тому дійсно класику треба осучаснувати, шукати ті думки, ті надзавдання, які ну, зараз знаходяться в нашому часі, які цікаві глядачу, який зараз проживає. Тому у нас наша вистава «Украдене щастя» попрацював спочатку над літературною версією Василь Андрійцьо, це у нас кандидат мистецтвознавства на Закарпатті є такий митець. Він попрацював, зробив літературну версію за Іваном Франка, і потім вже Костянтин Михайлович сценічну версію свою як режисер відтворив. Да. І ви побачите, що дуже цікава постановка, забрана сюжетна лінія, конфлікт, любовний трикутник. Стосунки між людьми, любовний трикутник, так, це так, поза так, часом. Що, що творить з нами любов, ви знаєте, це ж просто, це вічна тема. Дякую вам. Ви знаєте, ми ще хотіли, ви нас перше хотіли ще трошки поговорити про ваш театр, про його історію, але я бачу за годинником, що вам треба приїхати до нас ще й наступного року обов'язково, і ми більше зможемо поговорити, або в наших інших програмах, наприклад, в розмові на тему. Да, я хочу просто сказати, що у нас у Мукачеві наш театр теж проводить театральний фестиваль. Двічі ми проводимо. У нас весною проходить фестиваль «Етнодіасфера», міжнародний фестиваль. Автор цього фестивалю наш директор, художній керівник Юрій Степанович Шутюк. І ми, мабуть, запросимо ваш колектив миколаївський до нас на Закарпаття. Тепер побачимо, зможуть вони до нас приїхати чи ні, тому що дорога не близька. А зараз... Головне, щоб хороша була. Так, да, восени у нас зірковий листопад у Закарпатті у листопаду. Теж з'їжджаються колективи. Ми двічі проводимо фестивалі у нас у Мукачеві. Ну що ж, я бажаю вам вдалої вистави сьогодні, вдало
виступити на сцені. Вдячного глядача. І дякую за такий добрий ранок разом із вами.